Трагедія на Львівщині. Там застрелили двох дітей 6 та 9 років. За даними слідства, вбити дівчаток могла їхня матір, яка скоїла самогубство. Сталося все на території комплексу відпочинку, що належить родині. Відвідувачі почули постріли, і вони ж викликали поліцію. Коли прибули патрульні, виявили тіла дівчаток та їхньої мами. Слідчі кажуть, усі постріли здійснені з мисливської рушниці, яка лежала поруч із тілом жінки. За нашою інформацією, діти ще не спали і навіть намагалися врятуватися та втекти. У селі та в школі, де вчилася старша дівчинка, усі приголомшені, бо сім'я, кажуть, була зразкова. Чи мала жінка проблеми із психікою, чи перебувала на обліку у медзакладах, поки що не розголошують. Мотив злочину наразі також невідомий. Слідчі твердять лише, що 38-річна мати – єдина, кого підозрюють наразі у вбивстві. Жінка, яка мешкала в даному помешканні, вчинила вогнепальне поранення своїх малолітніх доньок, дев'ятого голови. Від завданих поранень вони померли на місці події. Після того вчинила самогубство, вистрілив собі в голову. Знаємо і маму, і бабусю, і батька знаємо. Навчалася учениця у нас у 3 класі. Бездоганна дівчинка, батьки, бабуся і батьки постійно опікувалися нею. Нічого не могло передбачати трагедії. Ну той шок, страшний шок. Та бо добрі люди. Допомагали кому треба, помагали щось підвести.